щойно бачили, що опозиція пішла на поступки і бачили, на які. А чи буде готова провладна більшість теж піти на поступки в питанні Тимошенко? Ну, я б сказав, що провладна більшість керується менше політичними мотивами, більше економічними. А економічні мотиви змусять її піти на будь-які компроміси. На будь-які? Тобто на будь-які. Навіть на помилування? На будь-які. Але зараз, дивіться, питання Тимошенко, воно висить в повітрі. І як ви думаєте, якщо воно зависне, а ми бачимо, що воно може зависнути надалі, чи готова буде Європа закрити на це очі і все ж таки проголосувати, верніше, підписати угоду про асоціацію? Ну, найперше, якщо 99% шляху пройдено, то готовність піти на компроміси з'явиться і з боку європейського. Проблема в тому, що опозиція дуже персоніфікувала закон про можливість лікування ув'язнених за кордоном. Тобто вони цей закон виготовляли зі свого боку і наполягали на своїй версії, як на політичному законі. Тобто вони не пропонували юридичний шлях для цілої країни. Тобто вони персоніфікували закон виключно, так би мовити, загострювали його виключно персонально під Тимошенко. А країні не потрібні закони під особу. Країні потрібні зміни, які були незворотніми, які були б універсальними і стосувались кожного громадянина. От, власне, про одну особу у мене ось яка сьогодні виникла думка з приводу того, що Європа неодноразово казала, що питання Тимошенко – це питання вибіркового правосуддя. І тут, в цьому контексті, ось яке питання. Чи нормальним є те, чи адекватним є те, що доля всієї країни залежить від однієї людини? Чи готова Європа на це закрити очі і врахувати думку тих українців, які таки хочуть йти до Європи? Ну, я б сказав, що постановка питання в залежність від долі одної людини, залежність долі 45 мільйонів, є принизливою для всіх 45 мільйонів. Ні, хоча ми визнаємо так, що там Європа сама казала, що це питання вибіркового правосуддя, але... Подивимося, короткий екскурс. Угу. Коли з'явилися сигнали з боку Брюсселя, що нам не потрібен закон персонально про Тимошенко, угу, нам потрібні зміни, закон про можливість лікування ув'язнених за кордоном, тобто не персоніфікований, зразу ж пішли поступки в просуванні інших законів. Раптом, коли з'явилась велика напруга в стосунках з Росією, раптом знову виникло питання персоніфікації. Ні, дайте нам тільки Тимошенко. Дайте нам тільки Тимошенко. І, ну, скажімо так, на цьому питанні був втрачений і темп просування виробництва законів, створення законопроєктів. І, ну, виникла тріщина така в відносинах, момент недовіри. З іншого боку, опозиція, знаючи, які закони необхідні для євроінтеграції, вона не старалася швидко. Подивимося, ті закони, які сьогодні проголосовані, зміни до закону про прокуратуру і про вибори, вони пройшли аналіз Венеціанської комісії, власне, вони внесені президентом і провладною більшістю, вони встигли пройти експертизу Венеціанської комісії, а законопроекти з боку опозиції так і не встигли прийти. Тобто ви вважаєте, що якщо, значить, в будь-якому варіанті проголосують закон про Тимошенко чи ні, Європа все ж таки підпише угоду і не розглядає можливості переносу цього питання, наприклад, після листопада? Ну, я думаю, що в Європі знайдеться більшість лідерів з здоровим глуздом, які не будуть все-таки ставити, скажімо, перспективу України в залежність від долі одної людини. Ну, зараз є три країни, які заявляли про те, що... Але я думаю, що Україні варто перестрахуватися, адже дуже висока ставка. І я думаю, що є певна політична традиція. Згадаємо, скажімо, прийняття бюджетів традиційне в останні години останнього року. Тобто, по суті, Тимошенко буде звільнена, я б не сказав, що звільнена, але питання Тимошенко буде вирішене в тому сенсі, що найближчі роки, скажімо так, в активну політику вона не повернеться. От це і є предметом компромісу і з боку опозиції. Експерти говорять про те, що підписання угоди наблизить Януковича до наступного терміну президентства. Він сам це розуміє?
Ну, він сам розуміє інакше. Тут справа в тому, що крім політичного, ну, скажімо так, політичної складової, є економіка. Економіка наскільки підтискає до цього, ну, впадання в обійми Євросоюзу, що кожна година, кожен, ну, я б сказав, кожен тиждень це великі втрати, не повернені. Тому я думаю, що це просто євроінтеграція – це механізм самозбереження не тільки держави Україна, а й нинішньої влади. Ну, тобто у вас такий позитивний прогноз, дуже що позитивний. Все буде підписано. І я б сказав ще інше, що євроінтеграція – це ще шанс на виживання опозиції. Тобто момент, коли вона втратила ініціативу, от після Вільнюса – то цей євроінтеграційний плацдарм все одно треба буде розширяти. І тоді з'являється справді шанс для опозиції. Пане Володимире, дякую. Ми сьогодні говорили із Володимиром Цибулько про перспективи підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом.